Знаєш, що пропонується? Їбнемо їх тут, вони з'їбуються от сюди, а ми піддячимо їх і тут. Тонко, тонко. Я нікому не скажу. Здрасте, хлопці. Ну, що у нас з контрнаступом? Готуємось. Довго готуєтесь. А скоро 1 вересня. І що? А то. Взагалі, правда, то це взагалі як? От так. Ви хто? Цесар? Оксана Докіта, жена. Голова батьківського комітету, 90-ї середньої школи номер 3. І мене дистанційка не влаштовує. Я на роботу хочу.